Законний відкуп від мобілізації, як працюватиме економічне бронювання та скільки коштуватиме. Бізнес, який буде сплачувати підвищений військовий збір у 20 тисяч гривня на місяць, отримає можливість бронювання працівника. У середу, 12 червня, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про економічне бронювання, попри те, що думки суспільства та влади є неоднозначними щодо цього питання. Що передбачає законопроєкт про економічне бронювання, скільки коштуватиме ця послуга і для кого буде доступна, читайте у матеріалі ТСНЮА. Також читайте мобілізація в Україні, кого з чоловіків можуть примусово доправити до ТЦК Як працюватиме економічне бронювання та скільки коштуватиме законний відкуп від армії. Один із авторів законопроєкту. Нардеп Дмитро Наталуха повідомив, що минулого тижня у Раді зареєстрували проєкт закону 11331 про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки, у якому, зокрема, заклали концепцію економічного бронювання. Як вона працюватиме кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривня на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. Він сам визначає, хто для нього найбільш критичний і підтверджує це відповідними податками. Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, що нівелює проблему, наприклад, з неможливістю броні для представництв міжнародних компаній чи ФОПів. Останні можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме кабмін. Механіка сплати підвищеного військового збору окреслена у пов'язаному законопроєкті 11332 щодо особливостей сплати воєнного збору забронювання військовозобов'язаних. У раді розглядають альтернативні законопроєкти. Також Наталуха повідомив, що до парламенту скоро подадуть два альтернативних законопроєкти, які міститимуть. Модель із бронюванням за рівнем зарплати у понад 35 тисяч гривня, також змішану модель 35 тисяч гривня зарплати для найманого працівника, 20 тисяч гривня військового збору для фізичної особи підприємець. Чорний трикутник спрямований вправо на youtube каналі Телевізійна служба новин можна переглянути за цим посиланням відео Війна для бідних, економічне бронювання від мобілізації. Щоб ми не ділили на бідних і багатих завітнивич про економічне бронювання.